Сьогодні мінські угоди працюють проти Росії, проти терористів, тому що кричуще невиконання навіть жодного пункту мінських угод є дуже жорсткою підставою для України вимагати від європейської та міжнародної спільноти збереження і поглиблення санкцій. Тому Росія сьогодні знаходиться в капкані з цими мінськими угодами, і звичайно, вони будь-який момент без задоволенням би їх відкинули. Але поки що Україна не дає їм такої нагоди і можливості. І навіть ця блокада, яка зараз введена рішенням РНБО, вона вже є наслідком того, що ці терористичні організації офіційно, на своєму внутрішньому офіційному рівні, як вони це називають, націоналізували, а точніше захопили, загарбали підприємства українські, і, власне, блокада – це лише є відповідь. Тому вона не порушує Мінські угоди, і Мінські угоди продовжують давити на Росію, зберігаючи економічні санкції проти Росії, а це мільярди, які вони втрачають щомісяця.